Навіть небо плаче у цей день, скорбить та сумує. Адже у суботу, 4 червня, у храмі Успіння Пресвятої Богородиці сотні людей прийшли віддати шану та попрощатися з військовим, полеглим на війні Володимиром Лазуком. Помолились, аби душа героя знайшла спокій на небесах. Полковник Володимир Лазук служив у 101-й окремій бригаді тероборони Закарпаття. Він був чудовим батьком та чоловіком, неймовірним дідом та другом. Він полковник та людина з великої літери. Володимир Лазук загинув, захищаючи батьківщину та всіх українців від ворога. Віддати останню шану прийшли найрідніші, близькі друзі, містяни. Всі ті, хто знав полеглого героя. Подякувати за спокійне небо над головою. Та знають, що Володимир продовжуватиме робити це вже зверху. Подякували і побратими, адже чоловіки разом, плече до плеча, стояли у боротьбі з окупантом, не боялися глянути в очі смерті. Володимир загинув смертю хоробрих, виборюючи нашу з вами свободу. Дякуємо всім воїнам, що боронять Україну як на небі, так і на землі. За їх героїзм та любов до батьківщини. За те, що щодня стоять стіною та не пускають ворога у наші домівки. Пам'ять про ваші героїчні вчинки житиме у серцях всього українського народу вічно. Адже герої не вмирають.